За наказом командира 1-го батальйону 28-ї бригади, одна з бойових машин виставила димову завісу, імітуючи пересування ротних колон. Мета – вести противника в оману. Ми, так мовити, наступали, робили відволікаючий маневр, кидали димові шашки, щоб наша техніка, нашого батальйону могла спокійно переправитись через річку і пройти в наступ далі. Думаю, що виконали, на 100 не скажу, але на 90% точно. Задум діє. 59-та наносить удар, чим марно витрачає боєприпаси. Для цього проводиться навчання, для того, щоб навчитись. Тобто кожна людина має право на помилку, тобто може помилитись, да? І не помиляється той, хто нічого не робить. Я кажу, да, не маже той, хто не стріляє. Тобто кожна людина може прийняти і хибне рішення, і недоцільне рішення, але це для цього і ці навчання проводяться, для того, щоб людина зрозуміла свою помилку, да, і врахувала на майбутнє. Передова група захопила плацдарм. Бойові машини піхоти зайняли позиції для оборони. Поки навчання тривають, офіцери обох бригад, що беруть у них участь, говорять, не так важливо, хто формально переможе. Важливий саме досвід і практичні вміння. Пройшли всі відповідні рубежі, було зіткнення з противником, який нас спостерігав. І найголовніше питання – це здійснення форсування та заняття плацдарму, яке ми виконали. І на даний час, під час оперативної паузи, плацдарм знаходиться під нашим контролем. Головна мета командно-штабних навчань – злагоджена робота та відпрацювання взаємодії командних ланок. Відпрацьовується нова програма, щоб взаємодія йшла. Зараз більше уваги йде на управління підрозділами командирів відділень, головних сержантів зводів, командирів зводів, командирів рот. Вже, в принципі, хлопці у нас, як то кажуть, бойові вже, да? Тобто не перший рік на війні, то вже, в принципі, де противник, сектора обстрілу, це вже знають. Зараз відпрацьовується управління цим всім. Навчання ще тривають. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаївщина.